Дуже хотіла хоча б одну двохсотку, а отримала усі чотири. Дніпрянка Софія – школярка-рекордсменка. Цьогоріч таких, як вона, всього 7 на всю Україну. Дівчина склала усі предмети національного предметного тесту на максимальний бал. Як їй це вдалося, у випускниці дізнавалася моя колега Ніколь Савченко. Вже коли я вийшла з екзамінаційного центру, я просто розплакалася. Так, мама була в шоці, коли вона побачила мої сльози. Вона подумала, що я погано склала екзамен. Замість радощів – сльози. Щойно Софія усвідомила, що склала НМТ на 800 балів, її охопила паніка. Це не просто сльози, це істерика. Я думаю, ну все, щось вона не так склала, я вже виходжу, мене все тремтить. Соня, ну що, що? Кажи, що? На цей папірець такий дивиться. Боже, мама, я не вірю, в мене все 200, такого не може бути, я не вірю. Софія каже, того дня не було часу оговтатися, бо з екзаменаційного центру одразу помчала на випускний бал. Ще треба танцювати вальс, отримати атестат, тобто це було важко, це був дійсно важкий день, дуже після нього я втомилася, і тому так мені не було можливості так особливо відпочити. Бо вона складала зі свого класу останнє НМТ, і так випало, що саме в день випускного балу. І всі дівчата готуються ж заздалегідь, а їй таке випробування, всі, боже, їй так жаліли однокласниці, боже, Соня, ну що ж тобі так не пощастило. Та й з екзаменами, і з випускним Софія впоралась на відмінно. Дівчина складала 4 предмети. Обов'язкові – українську мову, математику, історію України. А четвертому брала українську літературу. Запевняє, часу і на підготовку, і на відпочинок вистачало. Більшість людей думає, що я світу білого не бачила, сиділа днями за підручниками, але це далеко не так. Я вчилася в спокійному темпі. Звісно, я ходила на заняття, робила тести, тобто в мене була практика, але мені вистачало часу на прогулянку. Гулянки на читання, тобто я насолоджувалася життям все одно. Свій результат над досягненням не вважає, каже Софія. Та у Дніпропетровському центрі оцінювання якості освіти думають інакше. Результат Софії є на сьогоднішній день за всю історію ЗНО НМТ найвищим в Дніпропетровській області. Так що щиро вітаємо Софію, радіємо за неї. Наскільки мені відомо, таких результатів в Україні 7. Дійсно, це наша зіронька. Тепер перед Софією відкриті двері будь-якого вишу України. Та вона вже обрала Києво-Могилянську академію. Вивчатиме українську філологію. Щоправда, з професією ще не визначилася. Поки що, я думаю, що мені подобалося б викладати. Можливо, в університеті, якщо мені сподобається спеціальність українська філологія, я б хотіла більше з літературою пов'язати своє життя, з літературознавством. А інший мій варіант – це піти у видавничу сферу і займатися виданням книжок. А поки Софія ділиться з нами своєю заповітною мрією. Мені б хотілося, щоб набагато більше людей переходили на українську і дізнавалися про українських письменників, тому що настільки цікавих було людей в історії нашої культури. І це дійсно, от коли ти читаєш наших авторів, коли ти розмовляєш нашою мовою, ти відчуваєш зв'язок з минулим, з нашими предками і з цією величною просто дійсно спільнотою українською, це дуже надихає. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».